Добрий день, дорогі друзі. Мене звати Тарас Демчишин, я є диригент і кларнетист. Я мешкаю і працюю в Японії, в місті Йокогама. На даний момент я є головним диригентом, а також музичним директором молодіжного оркестру JOY в Японії, Japan Orchestra for Youth. Минулого року я був в Україні і я мав змогу працювати з Хмельницькою філармонією. Праця з цим оркестром мені дуже сподобалась. Ми виконували програму ранні симфонії Бетховена, а також я виконував Вебера концертіну для кларнету з оркестром. Незважаючи на такий складний час, концерт відбувся, хоч онлайн, і він відбувся добре. Мені дуже сподобалась співпраця з цим оркестром. Особливо мені запам'ятався концертмейстер оркестру Юрій Олійник, а також альтист Юрій Маршалик. Прекрасні керівники оркестру Тарас Малик, а також Олександр Драган. Дуже дякую вам за запрошення. Я сподіваюся, ви мене знову запросите диригувати якусь програму або запис на компакт-диск. Хочу вам побажати. 20 років – це дуже ще молода дата, ви ще молодий оркестр, але те, як ви це організовуєте, як на мене, це дуже добре, дуже сучасно, і у вас хороша реклама. Тому я бажаю вам процвітання і бажаю, щоб до вас приїздили відомі диригенти, відомі солісти, ви записувалися на компакт-диск. Зараз ситуація в світі є дуже складна через ковід, і класична музика дуже страждає через це. Всі музиканти дуже страждають через це. Але те, що ви стараєтесь навіть в такі важкі часи робити якісь концерти, заявити про себе, це дуже важливо. Хотів ще попросити українців, також публіку з Хмельницька, щоб ви частіше відвідували цей оркестр, слухали їх в YouTube, в прямих трансляціях. І любили класичну музику, тому що класична музика є дуже важливою. Це не просто музика, це є мистецтво. Це є саме основне, що в нас є. І зараз мистецтво може врятувати світ. І такий складний час і для України, і для цілого світу. Це дає нам надію на майбутнє. І я впевнений, що все буде добре в майбутньому. Отож, я вас вітаю з цією прекрасною датою. І бажаю вам всього найкращого. До зустрічі. Па-па.